Друзі, всіх вітаю. 23 серпня і сьогодні День Державного Прапору України, символу свободи і незалежності. Я хочу, щоб наш прапор майорив над кожним містом нашої України завжди, об'єднуючи людей, які прагнуть до миру, процвітання і справедливості. Дякуємо нашим героям за захист, допомагаємо їм, не забуваємо донатити. Слава Україні! Слава героям! Не забуваємо про полеглих. Вічна пам'ять полеглим. Друзі, сьогодні звертаюся до вас знов з проханням підписати і поширити петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію буде в першому коментарі під цим відео. Тепер про нас. Де ми з Расою зараз знаходимося? Растінька! З Днем Державного Прапора України, друзі! І Расінька вас вітає всіх! Ми зараз знаходимося біля обладміністрації міста Одеси. Друзі, ми сьогодні шукали, де буде якесь урочисте підняття прапору, чи урочиста якась подія. Прийшли на Думську, до міської ради, прийшли на 8:30, тому що я подивилася в гуглі, зараз буду показувати Расю, вам жалітися. Бо я подивилася в гуглі, що минулого року прапор подимали на Думській. Я думаю, так буде. Зараз же ж ця інформація, ви ж знаєте, ніхто нічого не каже, все завуалірована. Ми прийшли на Думську, там нікого немає. Зайшла в саму будівлю, питаю там у охорони, кажу, буде підняття прапору офіційно, урочисто. Вони кажуть, ми нічого не знаємо. Тож ми чекаємо зрасті, вийшли, думаємо, де нам стати, щоб сфотографуватися, чи... Без 5:09 виходить чоловік звідти на перекур. Я до нього підходжу, кажу, а ви не знаєте, буде щось урочисте підняття прапору? Він каже, тут ні, буде біля обладміністрації. В 9 годин. Він комусь подзвонив, я скажу, питаю, в який час? Він каже, в 9 годин. У нас 5 хвилин. І я викликаю таксі. У мене сльози на очах, от скажіть, я так, ну, ви ж бачите мене, ми нарядилися, я нарядила Растюню, я так хотіла вам показати. І оце, що таке нещасти? Я викликаю таксі, ми приїжджаємо сюди, я так зрозуміла, що ми запізнилися, але тут хоч ми вийшли з таксі, всі, хто тут стоїть, побачили Растю, і вони почали з неї фоткатися. Кажуть, оце да, ми такого ще не бачили. Тут військовий капелан була дівчина. Теж зразу фоткалася. Я їх знімала трошки, ну, на телефон капелана на відео. Вона попросила, зніміть на мій телефон. Як вони зустрілися, військовий капелан і Растяжка. І Растяжка. Отака, друзі, ситуація. Трошки ми... Розстроїлися, що ми нічого не побачили, невчасно. Не те, що невчасно, ну якби ви ж розумієте, що зараз такий час, що таких особливо таких ось церемоній, якісь, на які ми звикли до війни, да? Що це все якісь паради, можна сказати. Ні, такого зараз немає. Все швидко, скромно, це все небезпечно. Ви ж знаєте, що зрадників вистачає і серед своїх. Тому ніхто не хоче нікого наражати на небезпеку, все я кажу, все робиться швидко і це. Ну, Растя! Растя, ти зараз лице за обложки. Растя, лице за обкладинки. От як так? В такому, отак і тут і на обкладинку, да? Ми святкуємо День Державного Прапора України. І отаку Растю виставили. Оце да! Оце буде шок-контент називається. Растя! Це буде шок-контент. Ну навіщо ти це все зняла? Ну вже бачите, нервів не вистачає у Расті. Вона теж вже думає, ну його, буду все знімати. Раз і там не там, і там не там, да? Туди побігли, не світ, не зоря. Ще спала би? Ні, побігли на свято. А там взагалі нікого немає. Ви ж розумієте, Приморський бульвар, в 9 ранку там нікого немає, там тільки ці прибиральники прибирають, і ми здрасте, в вишиванках. Та взагалі ми вийшли на вулицю, людей не дуже багато, не дуже, ну, нікого немає. Забуваємо про полеглих, хто боровся за нашу свободу і незалежність ціною свого життя.
Ми принесли прапор, здрасте. Зараз ми його встановимо тут. Растюнечка. Ми прийшли вшанувати пам'ять загиблих. Вічна пам'ять. Друзі, ми вийшли зараз до Потьомкінських сходів, і тут відкрита виставка дитячих малюнків. Ходімо подивимось. Растюнечка, ходімо подивимось. Вазняк Катерина, 13 років, місто Покров. Я мрію повернутися додому, до рідного села і рідної хати. Мрію про перемогу і мир в нашій країні. Криль Христина, 6 років. Мрію, щоб на нашій землі вибухали бруньки та квіти, а не снаряди та ракети. Золотаренка Михайла, Запоріжжя. Я з міста Запоріжжя нікуди не виїжджав. У 22-му році я пішов до школи в перший клас, але тільки в мене онлайн уроки, на жаль. Я не знаю, як це ходить до школи. Я мрію, щоб закінчилась війна. Я пішов до школи. Ви вийшли святкувати День прапора, так? Да? Правильно зрозуміли, правильно. Ви одесит? Да, я родом з Сумщини, а одесит вже давно, дуже давно. Живете в Одесі, зрозуміло. Так. Да. Сьогодні більшість святкує, а мені вже сьогодні на мене нападали ті жіночка одна, яка проросійськи настроєна, але вона так не сказала, а вона просто ядовито поїздівалася надо мною. Ну, та ви що, підходила, ну, щось, да? Я йшов по вулиці Тираскольській, да. І вона вийшла на дорогу теж, щоб і сказала, що так, тихенько, ну, психологічно. Да, да. Каже, нещасний, так, я прохожу, вона каже, нещасний. Що вона больний, вона щасний больний чоловік. І сказала, а мені так радісно стало, що її затронуло моє, да. Мій прапор, її затронуло. Вона ж не могла сказати, що я за Росію. Вона сказала, як сказала. А я поняв, за кого вона. Бо що їй травмувало те, що я святкую і даю приклад всім святкувати. І мене більшість підтримала. І... Ну, звісно, так. Да. Вот. Ну, ще є такі, я посчитав приблизно 10% таких, які... А я з 2010 року з прапором по Одесі акції устраюваю. І тоді на мене ще нападали, і руки протягували, і так далі. Кажуть, що я не з прапором, не з красним прапором. О, ну, з місяцем. От. А... І я посчитав так, що на 40% я змінив, а на столі 50% бомби Путіна повернули в ватні мозги в правильний напрямок. Зрозуміло, так? Да? Да, да. Тобто 90% під моїм підрахунком це вже порозумнішали люди, а 10% ще залишається такі. Які йдуть приходу сусідів наших з танками. Дякую вам за вашу позицію, за вашу любов до нашої країни. Ну,
Да. Дякую. Ну присядьте, я щось хочу спитати вас. Так ви так, так ви так питаєте, стоячи, так. Ви, ні, ну так же можна, так? Да. Так, Херсон, ви давно в Вітілі? Ну я майже 2 роки вже живу в Одесі. І яка різниця для вас, так, побутово одеське життя і херсонське? Немає різниці ніякої. Нема? Немає. Не може й бути. Нема ніякої різниці. Ну, Херсон для вас рідний? Звісно, рідний. Я народилася в Херсоні, прожила майже 50 років там. Я там був у науковій бібліотеці. Так, це ваша собака? Да, вона не троне вас. Херсон, там же бомблять ще Херсон чаще. Да, да, дуже сильно. І ваші, його знищують, можна ваші сказати. Близькі не пострадали? Близькі. Мої близькі теж виїхали, батьки виїхали, да. Ну, але там в мене є ще родичі, ну, всі живі, здорові. Слава Богу, дай Бог, хочете, щоб так і було. Хочете, я вам гарну звістку принесу? Так, да, дуже хочу. Значить, я цього року по Україні акцію зробив. Пішки з прапором, з вело-тачкою, велосипедною тачкою такою є. Ну, вона там в інтернеті, ви мене могли бачити, як захочете, знайдете. От, і десь за... Фінішував я 16 червня, а стартував 9... Тобто 9 червня я стартував, а 16 серпня я фінішував. І десь за 5 днів до фінішу, це приблизно 11 серпня, і мене зупиняли на дорозі, всі зі мною розмовляли, так сказати, і в цій акції. І військовий один з вашого напрямку, з херсонського напрямку, каже, що він мене другий раз бачить. В червні бачив, як я йшов туди на Сумщину, в сторону Сумщини. Так ви на Сумщину йдете? Чи ходили? Ні. Куди ви? Я як ходив, шлях ваш? Маршрут, я ходив по Україні, саме далі на Сумщині. Саме далі на Сумщину. Тому що я там народився і тому що так було... Вигідно, так ви як, з точки А йдете, з Одеси, йдете на Сумщину? Я кривими маршрутами петляв і ходив по Україні. По Україні, саме просто. Саме далі це була Сумщина. Ага. Так він мене бачив, як я йшов, це було, він бачив мене в Кіровоградській області. І другий раз побачив. І я кажу, що він командир роти. Ні, він каже, 20 років назад. Ну я швидко... Зрозумів, що це військовий по його поведінці, що це генерал, який керує херсонським напрямком. Ну, там він сказав інакше, але я не хочу уточняти. Відкіля він сказав, він же зразу не зрозумів, що я поїхав з ким, а потім він так сказав. Так що він мені сказав? Коли я йому задав соцопитування своє, яке я проводив, кількість розумних... командирів війську, з якими він спілкується, він мені відповів свою цифру, а я знаю, ну я ж це фронтовиків опитував кожного фронтовика, які саме краще мене зустрічали на мою шляху фронтовики, саме так сказати, радісно мене зустрічали більше. І він потім сказав, що мене сказав, щоб я чекав дуже, я забув, як він слово це сказав, взагалі дуже хороших новин з цього напрямку. Ну, ясно, це напрямок куди, це ж на Крим, я вже догадався. І я, собственно, в цій картині, де Курський напрямок є, да? І я чекаю оцих, ну, це людина, яка, говориться, явно в курсі справ всіх. І чекайте, і вас я кажу. І це вже по радіо обсуждаю таке це. Ну, чекаємо, з першого істочника да. Це я почув, вам да. передаю, поскольку, мабуть, це вам дуже буде приємно почути таке.
такі, так сказати. Можна дізнатися ваше ім'я? Микола з Одеси є. У мене було Микола. Це на рекламі. Микола з Одеси, прізвище я не кажу, тому що військовий час ще не закінчився. Да. Списки волонтерів в Росії по... А я вибачаюся, можна таке нескромне питання? Скільки вам років? Мені 9 липня стало 75. От. Ви хочете заміж за мене? Ні. А скільки вам? Мені 48. 19 липня. Якого? 19. Тю, так це ж... А в мої прошлогодні, коли я рекорд світу робив акції по Україні, 1501 кілометр було, то в мене на рекламі моїй було написано, що шукаю жіночку 44 плюсом. А чому я так шукаю молоду жіночку собі? А чому? Я відповідаю. Да. Кожний рік, коли я проходжу 1500 кілометрів за максимум, тоді було за 48 днів від старту до фінішу, то я молодію на 16 років, і я хочу, щоб у нас гармонійне було інтимне життя, і тому мені потрібно. Це, звісно, незбагненно, це тяжко знайти, щоб так. Ну, можливо, і якраз то, що ви сказали, що вам 48, то... 48. Ні, не знайдете, на всьому світі. Ні, не лякайтесь, не лякайтесь. Ви так злякалися одразу. Ви ж не заміжні, я чую. Ви ж не заміжні, правда? Я вдова героя, ну, який боронив нашу країну. Ну я розумію це, і тим паче якраз, що вдова героя, все одно життя продовжується, і нічого поганого немає. Для мене це свіжа рана, я не хочу на цю тему говорити. Пробачте мене, ну я хочу сказати, що ви, що я поважаю вас. І дякую. Це знак поваги. І що я сказав, це і за розмови я поняв, що вам це можна сказати. А ви не... Добре, ні, дякую вам, що ви сказали. Ну я просто хочу, щоб ми вже цю тему припинили. Це, там продовжується, не продовжується. Для мене це болюча тема, болюча рана, яку я не пережила і навряд чи переживу, тому я не хочу навіть про це думати і казати. Про як які вас це... звуть? Наталія мене звати. Так все ще моє любиме ім'я. Знаєте чого? У мене перше таке духовне кохання було Наташа, потім ще Наташа, і моя мати Наташа, і для мене це ім'я... Супер, так, дякую вам. Зовсім, зовсім гарне ім'я. От, так, ви в Одесі кришу маєте, так? Да? Орендую житло. Ви навіть можете орендувати? Тому, я, да. Ні, бо я з херсонцями... Ну, а де живуть переселенці? Я їм що, щось дають? В общежитті якісь... живуть. Я балакаю з херсонцями, ви не перші. Ну, а що, взагалі в гуртожитку їм що, дають житло? Вони теж його орендують. А, це оренда считається? Ну, я думаю, так. Це тоді правильно, так. Тож, ні, ну ви в окремому... Ну не знаю, може комусь і дають щось. Я орендую житло, я не є якимось... Ну ви окремо. Тож, я окремо. Окремо, так? Да? У вас діти, мабуть, є? Дорослий син же. А чим він... Працює. А вчився на когось? Ну він вчився в політехнічному університеті. На комп'ютері? Так. Там в мене товариш робив врач. В Одеському, так? Да? Так, да, так. Да. Ага. Дуже приємно з вами розмовляти. І мені дуже приємно. Ми будемо зараз іти. Растюня, ти йдеш? Растюня вже знята капеліна. Це ви, вона вас вигулює чи... Ми одна одна. Підштовхуємо, ага. Направляємо. Я вам скажу, як в психології я дуже... поважаю, і в мене кое-що здобутки є. Я вам скажу, вам у цьому стані це звичайно непонятний стан, але вам в ньому закріплюватись не треба. Це дуже не гарний стан, в якому ви знаходитесь. Треба знайти якесь діло, крім прогулки з своєю любимицею, а якесь діло, яке патріотичне, яке займе
ваші думки, які ви... Це в мене є моє улюблене діло, яке займаю. От я ж кажу, знімаю. Я ж блогер. І це є моє життя. А я вам це якраз хотів порекомендувати. Бачите? Ну, так ви... Все, я при ділі, да, я щаслива в цьому. В цьому моменті я щаслива. Ну, тоді я... Щастя свої... багато гранів. Я це казала. Тоді вже. Як блогер, можу вам сказати таке, що мій рекордний подорож моя торішня, саме краще мене зняли і виложили. Це ви можете приклад брати. Да. Запомніть Google пошук. Якщо у вас зараз є Google пошук, ви набираєте тільки цифрами 74. Якщо зараз у вас інтернет є, набираєте 74 дефіс річний українським шрифтом Микола пішки з Одеси, Микола з Одеси пішки чи Микола пішки з Одеси. В общем, і ви тоді побачите приклад, як гарно брати інтерв'ю. Всесторонні, саме краще. Мене знімали на кожному кроці тоді, і цей рік знімали. Ну, саме краще професіонально знімали, знаєте, яка фірма міжнародна? Яка? Державна німецька, ви, мабуть, знаєте її, Deutsche Welle. І на сайті Deutsche Welle ви можете знайти повне інтерв'ю. Ага. Зразу вискочить YouTube скорочене інтерв'ю, там до минути, а там 2 хвилини і 40 секунд. Повне інтерв'ю, і повне інтерв'ю, яке вони красиво зняли, патріотично. Про мій, тоді вони поймали мене на трасі Київ-Одеса. Воно в світі здобуло, мені казали останній раз, більше мільйона переглядів. Мільйон, з чим-то не забувся просто. Більше мільйона переглядів в світі. Там вони з музикою дали, з перекладом на різні язики. Ну, вам вискочить на українському, якщо ви по-українськи будете. От. І це приклад як патріотизм, да. І так, да. І це не самореклама, це я просто їм віддаю професіоналізм в цьому ділі, яким ви займаєтесь. Ви з мене берете інтерв'ю, да. Як і всі. Я за що вас дякую. От, то у них професіонально, я думаю, що там ви в них з... текстом, ви ще, мабуть, не вмієте текст давати під... Тому що я ж багато з вами розмовляю, ви ж не все записуєте. От. А вони дали текст, і з розмови вони вижили то красиво, і дали ще супроводжуючу музику таку. Я в захваті, коли я телефон у журналістки взяв тоді, і вона мені скинула ссылки на те, і я то побачу. Я в інтернеті не сиджу. Тому що я жива людина, я люблю живе спілкування, розумієте? От. Так що для вашого професіоналізму в мене є така приклад. Дякую вам, дякую. І вам успіхів у журналістиці і здобутки пам'яті свого чоловіка. Дякую, дякую. Ну, бачите, що за держава. Вам, мені було дуже цікаво, вам теж дякую. Якщо за вашу позицію. Якщо колись побачите, підходьте. Я обов'язково, дуже радуюсь. І мене про Херсон було, ще я хотів, щоб побалати, але разом спішити, то гуляйте, Херсон. Добре, на все добре. Все, Херсон. Слава Україні. Героям слава. Пішли, Ростюнечка, пішли. Ростюнечка, йди до мене. Йди до мене. Йди до мене. Растю фоткають всі. Я уявляю, що буде, коли ми завтра ввечері вийдемо в новому вбранні. У нас на завтра ще нове вбрання.
зустріли наших глядачів, Наталію. Привіт. Наталочка, я знаю, що у вас сьогодні день народження, і ми хочемо всією нашою дружньою спільнотою вас привітати, побажати вам миру, здоров'я, щастя, і щоб всі ваші бажання здійснилися. Вітаємо! Вітаємо! Я дуже рада, що я вас зустріла. Ви прям подарунок сьогодні на мій день народження. Ми завжди дивимо ваш канал, і я сподіваюся, що з кожним днем у вас буде ще більше і більше підписників, бо ви дуже креативна, харизматична і найголовніше, дуже чарівна дівчинка. Дякую вам, дякую. Растюня, вітаємо Наталочку. Вам гарного відпочинку.